Всім доброго дня. Сьогодні 5 травня. Ми сьогодні домовились за те, щоб отримати декілька величезних ємкостей для води. Будемо намагатись розвозити їх по Лисичанську, Сєвєродонецьку. Але ситуація дуже важка. Ворог намагається зробити прорив і в районі Білогорівки. І з Рубіжного, навіть сьогодні ми так само займалися евакуацією, вивозили людей, але кожного дня, на жаль, може все змінитись, навіть кожної години. Тому хто мене чує, або хто може передати людям, які знаходяться в укриттях, будь ласка, вкотре звертаюсь до вас, не зволікайте. Ми будемо робити свою роботу, поки можемо, поки в нас є така фізична можливість, навіть зараз не моральна. Всі втомлені, але всі знаходяться на місцях і будемо допомагати як нашим військовим, так і жителям Луганщини, які залишились на території підконтрольній Україні. Будемо допомагати постійно всім, чим необхідно. Тримаємось. Перемога буде за нами, це точно.